Масштабне ДТП на Дніпропетровщині. Маршрутка вщент заповнена пасажирами, врізалася у вантажівку. Наслідки ранкової аварії в місті Новомосковську сумні. Попередньо 18 людей опинилися на лікарняних ліжках. Серед них і винуватець аварії – водій мікроавтобуса «Мерседес». Чоловіка довелося вирізати з понівеченого буса. Вже відомо, КРАЗ рухався попереду і намагався повернути праворуч на заправку. Саме в цю мить його і наздогнала маршрутка. І, звичайно, удар був дуже потужний, тому що в нас дуже багато постраждалих. Зараз будуть призначені всі необхідні експертизи. Це експертиза стану технічного стану транспортного засобу. Можливо, буде і трасологічна експертиза. І нам треба встановити ще швидкість руху маршрутки.